Наша кореспондентка Карина Платош розкаже про цікаву мистецьку виставку з приводу 100-річчя дня народження канадсько-українського митця Андрія Бабича. Велика українська енциклопедія – скарбниця славних імен, що збагатили нашу культурну національну спадщину. Сьогодні я з радістю спішу повідомити вас, що відтепер на її сторінках діамантом сяєтиме ім'я Андрія Бабича. Це наш торонтонський художник, надзвичайно талановитий митець. Його чудові полотна незмінно викликали захоплення численних відвідувачів його виставок, а багато із цих робіт були відзначені високими міжнародними нагородами. Ще донедавна Андрій Бабич був тут посеред нас і працював до останніх днів свого життя. А 29 грудня цього року йому виповнилося би 100 років. Андрій Бабич народився 1921 року в місті Охтирка, що на Сумщині. Закінчивши педагогічний інститут, він учителював. З 1946 по 48 роки навчався в Інсбруцькому університеті Леопольда і Франца. В 1946 році бере участь у збірній виставці мисців із таборів переміщених осіб міста Брегенц, Австрія. А того ж року його картина під назвою «Жнива» була безпосередньо придбана перехідним урядом. Сім'я Андрія з дружиною та двома дітьми у 1948 році емігрувала до Канади. А в листопаді того ж року вони перебралися до міста Торонто, де Андрій продовжив вчитися малюванню та навчався кріслярській техніці в Центральній технічній школі. Потім Андрій Бабич продовжив навчання з історії сучасного та класичного мистецтва в коледжі мистецтв Онтаріо під керівництвом Джона Альфсона. А також вивчав європейське мистецтво 19-го століття в університеті Торонто. Андрій Бабич був головою літературно-мистецького товариства «Козуб» в місті Торонто. Також він очолював Українську спілку образотворчих мисців в Канаді, був членом об'єднання пастелістів Онтаріо, спілки мисців Канади, об'єднання онтарійських мисців та спілки портретистів Америки. Брав активну участь у колективних художніх виставках в Австрії, США, Канаді та Україні. У 1987 році відбулася перша персональна виставка Андрія Бабича в галереї Канадсько-Української мистецької фундації. Його інші персональні виставки відбулись у Торонто двічі – в 2001 та 2009 роках, а також на Niagara-on-the-Lake в 2007 році. Похований Андрій Бабич на українському цвинтарі Святого Володимира в місті Оуквілл. Його найвідоміші картини – це «Зимовий краєвид», «Водоспад Бурлей», «Бездомний», «Натюрморт із квітами», «Замріяна» та «Перший сніг». Зараз я знаходжусь у галереї Марка Христофера, де до 9 січня відбуватиметься виставка творів Андрія Бабича. Сприяв цій виставці його онук Марко Задорожний. Він є художником, мистецтвознавцем та історіографом. Від 2007 року галерія Марка Христофера займається презентацією як відомих, так і нових художників. Тут вони можуть зустрітися з кураторами та колекціонерами. В галерії відбуваються дуже цікаві творчі діалоги мистецтв. Кожен художник представляє свій стиль, художньою мету, засіб і художньою концепцію. Село, там ленью тихнуть люди, а я розпалене чоло на твої склоню гру. Виставка картин Андрія Бабича знаходиться на 55 Клинтон-стріт в Торонто, у студії, де колись працював художник. Вона триватиме до 9 січня. Всі бажаючі можуть її відвідати від середи до неділі з 11 до 5 години.